Сподобалася дуже доступність цієї презентації. Вона не юридична, вона така дуже зрозуміла людям. Сподобалася історія прозорих офісів, історія з сервісами, історія з запровадженням нових електронних форматів, зокрема в контексті порушень, уніфікації штрафів. Це все ті нові речі і патрульна служба, наприклад. Тому що мене теж, я сама водій, мене страшенно дратують оці хлопці, які вибігають з паличками з кущів з однією метою просто. Як в тебе збити гроші, даруйте, а не з тим, аби забезпечувати правопорядок. Та? І всім це набридло. І очевидно, що коли їде патрульна машина, ти почуваєшся безпечно, бо ти розумієш, що вулиця патрулюється, але при цьому завдання цієї патрульної машини – патрулювати і забезпечувати охорону правопорядку – це набагато комфортніше для кожного українця, для кожного водія і, зрештою, для безпеки на дорозі. Тому я думаю, що якщо нам вдасться, дай Бог, щоб все те, що було от сьогодні озвучено, нам дійсно до осені вдалося впровадити в життя. І це буде та річ, яку люди однозначно помітять. І це справжня реформа, коли людина відчуває, що в її житті, в її країні щось змінилося на краще.